Вітаю! Тільки вчора ми з вами поговорили про те, що готується для прийняття на засіданні Верховної Ради дуже контроверсійний закон 10037, який забирає дуже велику суму податків, тобто грошей, які приходять в якості податків в місцеві бюджети. Так от цей закон в цьому році заднім числом з 1 жовтня забирає у місцевих громад 25 мільярдів гривень заднім числом. І на наступний рік забирає 97 мільярдів гривень. Це неймовірно великі гроші для громад. Цей закон про те, як забрати. Як забрати останні копійки. У нас немає ніяких сумнівів, що цей закон не треба було голосувати сьогодні. А сьогодні його якраз розглядали в Верховній Раді. Нам сказали, що ці гроші треба забрати для того, щоб купити в армію безпілотники. Но ніхто не подивився на те, що ці гроші в місцевих бюджетах направляються на допомогу армії, військовим частинам, територіальній обороні, добровольчим формуванням, які конкретно в цій громаді розташовані, причому направляються не через місяць, два, три, а направляються негайно. І все, що треба армії, теробороні, добровольчим формуванням, громади вирішували і вирішують значно швидше, чим це робиться в центрі в державі. Безумовно, нам потрібні гроші на безпілотники. Ніхто не обговорює це питання. Його треба вирішувати. Але ніхто не подивився, що ці копійки в місцевих бюджетах, які зараз, сьогодні законом забрали у громад, що вони також направлялися на ремонт зруйнованих житлових приміщень, на ремонт зруйнованих інфраструктурних об'єктів. Вони направлялися на допомогу лікування пораненим і людям через лікарні комунальні. Вони направлялися на те, щоб підтримати діток загиблих героїв і багато-багато чого іншого. Сьогодні цей законопроект 10037, який забирає ці гроші у місцевих бюджетів, на жаль, проголосований. І ви побачите зараз, хто як проголосував. Ми дамо вам в цьому нашому повідомленні, дамо повністю викладку, яка фракція як проголосувала. Я можу тільки сказати, що Батьківщина за це не дала жодного голосу. Тому що у нас є сотні звернень напряму на мене, на моє ім'я, від громад, від об'єднаних територіальних громад, від областей, ні в якому випадку не забирати ті фінансові ресурси, якими громади сьогодні тільки і живуть. Але все-таки їх забрали сьогодні. І як би то віддали на безпілотники? Ну, ми з вами прекрасно знаємо, що забрали у громад, віддали в централізовану корупцію. Но чи можна було знайти інше рішення? Чи можна було по-іншому закупити безпілотники? Та безумовно так. Подивіться, тільки на наступний рік збільшують заробітну плату чиновникам всіх рівнів, бюрократам, у яких і так достатньо великі заробітні плати, збільшують, ну, по різним оцінкам, від 22 мільярдів до 40 мільярдів гривень на наступний рік. Ви розумієте, які це гроші? Хіба можна зараз підвищувати заробітні плати? Віддайте це на безпілотники. Друге, скажіть, чи можна 2 мільярда витрачати на оцей канал «Єдиний марафон»? Ні, не можна. Не можна такі гроші витрачати. Не коштує цей «Єдиний марафон» 2 мільярдів гривень на рік. Віддайте на безпілотники. І таких видатків в бюджеті на наступний рік, які недопустимі, та безумовно треба віддати на закупку всього, що потрібно армії. В тому числі це безпілотні апарати. Мені дуже боляче говорити про це, але сьогодні, на жаль, повністю до нитки обібрали наше місцеве самоврядування. Просто простих людей внизу. Ті, які очікували, що місцеві бюджети їм допоможуть. Я можу також сказати, що бюджет на наступний рік, який буде завтра голосуватись, він має неймовірні речі. Це коли
і місію Національного банку, Державного Національного банку, віддають бюджету, державному бюджету України під 20-25% річних. Скажіть, будь ласка, навіщо в наступному році 350 мільярдів гривень забирати у бюджета, щоб повернути відсотки Національному банку і тим комерційним банкам, яким Національний банк надав рефінансування, а вони віддали в бюджет під 20-25% річних. А чи не краще було б ці 350 мільярдів віддати на лікування поранених, на реабілітацію поранених, на те, щоб людям підняти заробітну плату, на те, щоб сьогодні медикам, освітянам платити не оці нещасні копійки, а нормальні гроші? В Європу ж йдемо, там вже зовсім інші рівні соціального захисту. І на закупку безпілотників. Але ці 350 мільярдів віддають на обслуговування емісій Національного банку, забираючи ці гроші з бюджету. Неймовірно, некомпетентно, абсурдно, тупіково. Не може країна під час кризових ситуацій, під час трагічної війни жити з таким некомпетентним управлінням, непрофесійним, недосвідченим, а як наслідок згубним для держави. І тому, як би хто не казав, я вважаю, що сьогодні, коли в країні війна, нам треба сьогодні самих компетентних людей з України, де тільки ми їх можемо знайти, направити в уряд для того, щоб вони мали можливість вивести країну з економічного, фінансового, соціального ступору. А це можна зробити, якщо діяти професійно. Треба зробити нарешті уряд національної єдності, в якому не на партійних основах щось буде формуватись, там якісь роздаватися кадрові посади, а виключно одна основа – це професійність кожного міністра, професійність кожної людини, яка працює сьогодні в уряді. А завтра ми знову знімаємо міністра молоді і спорту. Ця чехарда кадрова, коли одні непрофесіонали замінюються іншими непрофесіоналами, вже просто, чесно кажучи, тягне країну вниз. Треба з цим завершувати. І я вірю, у мене нема жодного сумніву, що Україна має компетентні кадри, має сильних менеджерів, має некорумпованих фахівців. І у мене немає сумнівів, що найближчий час саме Україна призове таких людей для того, щоб можна було пережити цей складний час, вийти переможцями і відродити Україну, яка буде не гірша, ніж всі інші країни Об'єднаної Європи.